На Великдень у Луганській та Сумській областях жителів прикордонних із Росією території дозволили пропускати за спрощеною процедурою перевірки документів. Замок на кордоні тимчасово зняли. Запрацювали пункти пропуску, закриті 16 березня. Наші кореспонденти побували на одному з таких. Уже в перші години роботи на пункті Рижівка на диво велелюдно. За півдня кордон з Росією перетнули понад 200 людей. Вони воліють провідати усіх родичів по інший бік кордону, адже спрощений перетин діятиме недовго. Період пасхальних свят з 11 по 13 буде здійснюватись пропуск і в період поминальних днів з 18 по 20. Проводиться перевірка документів, значить, і реєстрація осіб, а також огляд щодо недопущення переміщення заборонених предметів і так далі. Кордон на замку був майже місяць. У Сумській області закрили 9 із 11 пішохідних переходів. Люди підняли бунт, адже не могли потрапити до родичів із сусідніх, але вже російських сіл. Щоб провідати близьких, доводилось їхати за десятки кілометрів у міждержавні пункти контролю. А це і незручно, і дорого, тож сьогодні місцеві жителі задоволені. Ми, допустимо, прості люди, мирні. Ми ніколи в житті в нас не було ніяких конфліктів. От Тьоткіно і навіть Рижовка. У нас навіть, от, як от, у тьому, ви ж чуєте, у нас же розговор український. Мало хто навіть, от вона теж ж подошли. Він з Рижовки, вона з Росії, муж і жена. Це дуже добре, дуже. Дай Бог їм здоров'я, що відкрили хоч такі дні. Ми дуже-дуже довольні. У гості ходили, на могилки ходили вбирати, так що відвідали. А завтра понесемо цвіточки. Утім, з 20 квітня кордон знову закриють, щоб не допустити провокацій на українській території. Анна Валевська та вся команда 112.